Вимушений фітнес ходами або відмова від свіжого повітря. У 4 черкаських багатоповерхівках вимкнули ліфти. Напередодні підіймачі вичерпали свій допустимий працездатний вік. Коли ті запрацюють знову, комунальники нині не прогнозують. Нарікання містян та роздуми чиновників збирала наша Наталія Малежева. Аби наймолодший з родини Гаврильченків щодня отримував необхідну порцію вітаміну Д та свіжого повітря, їм конче потрібен ліфт. Бо ж дістатися із візком із 11-го поверху і назад, переповідають, фізично важко. Не лишній раз не прийдеться не виходити на вулицю, тому що для нас дуже тяжко буде його витягувати на 11-й поверх. Тому, звичайно, але ми не будемо надіятися на те, що все-таки воно вирішиться кардинально і в найкоротший термін. Напередодні біля підіймача в їхньому під'їзді з'явилося ось таке оголошення без конкретних дат. Уже за кілька днів ліфт остаточно зупинився. Звісно, буду жалуватися. Жалуватися будемо писати, не добиватися. У іншій багатоповерхівці на Пастерівській капітальний ремонт ліфту нещодавно втілили, однак той продовжує збоїти, попри справну оплату місцевих за послугу. Ну, якщо люди живуть, більшість людям за 50, так як вдома вже половина, то представьте себе 15-й, там 17-й, 13-й этаж. От сидять і ждуть, поки ліфт відремонтують. Якщо ще ліфти обслуговувати за свій собственний счет, це взагалі буде якийсь маразм. Нині ліфти вже зупинили в 4 багатоповерхівках. На свій ремонтний стоп очікують ще майже 70 підіймачів. Полагодження одного вартує до 50 тисяч гривень. Та коли ліфти запрацюють знов, самі комунальники нині не прогнозують. Депутатський корпус повинен був проголосувати за це і передбачити ці кошти на, грубо кажучи, січня місяця. Але так як бюджет так і не затвердили, тому ми мусимо чекати разом з мешканцями. Бюджетний простій підтверджує і нині головний у комунальному департаменті і запевняє, у проєкті кошти на ремонт підіймачів заклали. На капітальний ремонт в цьому році виведено 205 ліфтів, заплановані кошти в бюджет, але ще раз кажу, що за це повинні проголосувати депутати, близько 7 мільйонів гривень. Черкаський бюджет обранці ухвалили наприкінці січня замість запланованого кінця грудня і під натиском так званих чорних чоловічків. За тоді внесеними в проект змінами видатки тотально не сходилися з надходженнями. Тож скільки ще містянам бути заручниками вимушеного фітнесу з ходами, нині невідомо. Ірина Малюкова, Наталія Малежева, Сергій Косенко, Віка Новини.